зоні АТО досі не вдалося досягти повного перемир'я. Терористи продовжують обстріли. За минулу добу загинув один український армієць і четверо поранені. Зранку бойовики обстріляли машину правоохоронців у станиці Луганській, поранено міліціонера. Найгарячіше нині біля Авдіївки і Пісків. Також бандити атакують біля селища Луганське на Донеччині. Всі напади відбито. Росія не припиняє постачати терористам зброю та військову техніку. Цю інформацію підтвердив і посол США в Україні Джефрі Пайет. Нині найбільші сили ворога сконцентровані на Маріупольському, Авдіївському і Луганському напрямках. Зокрема, в районі Новоазовська щодня прибуває нова російська техніка – танки Т-72, ракетні системи залпового вогню, БТРи і артилерійські установки. Водночас бойовики продовжують брехати. Вони неодноразово заявляли, що відводять артилерію від лінії розмежування. Але у штабі АТО зазначають, що вдень відведення проводять на камери, а вночі знову повертають техніку на ті ж позиції. Ми кожного дня спостерігаємо порушення, припинення вогню. Всюди, де бойовики проводять показові відведення важкої техніки, це або передислокація на основні напрямки, де плануються атакуючі дії, або відвід і нічний прихід знову важкої техніки.